Сорока з перебитим крилом перехмарилося, передощило, і серед глухої осені настала суховітриця. Трапився ясний, теплуватий день, мов би заблукав, не на своє місце потрапив. Навіть решта листя на деревах, що тільки вчора було сірим і мокрим, спалахнула під сонцем і аж яскріло. Антон Дмитрович записав у журналі відсутніх, подивився на клас. На сонце, на світлі легкі смуги, що соталися від вікон через кімнату, метушилися в променях Порошенки. Закрив журнал і сказав. Такої гарної днини цього року вже, мабуть, не трапиться. Я думаю, ви не заперечите, якщо я запропоную вам прогулянку до парку. А захоплений крик підтвердив, що справді ніхто не заперечує. Школярі галасливою зграйкою просто таки осідлали трамвай, перегукуючись з одного кінця вагона в інший. Зійшли біля стрійського парку, розбрелися алеями і, хоч як далеко відходили один від одного, усе одно кожен був помітний здаля. Парк виглядав поріділим. Дерева без листя, як вирізані з чорного картону, скидалися на декорацію. І це було гарно синє небо, червоне сонце, низьке, велике, ніби на на гостре гілля чорних дерев. У при землі ще тинився гущак, за ним несподівано обривалися в діл неглибокі вибалки, а ще далі лукувато вигиналися пагорби. Славко залюбки ступав м'якими богкими стежками ішов так, без мети, нічого не шукаючи і усе примічаючи. Ліворуч, на закруті стежки, достеріг Юлька та ще якогось незнайомого високого хлопчака в обтріпаному пальті. Навіть зодалік він виглядав нечесаним і занедбаним. На тлі цього нечепури різко вирізнялася Юлькова модна куртка, і начищені до блиску черевики. О, Беркута. озирнувся Юлько. Ти глянь, яке апудоло ми тут знайшли. Славко підійшов. На збурілому листі, аж сама, ніби побуріла брудна, сиділа сорока, скоса, би, чекаючи, що вчинять із неї ці нерозумілі двоногі істоти, блимала голобуватим оком. Крило в неї, мабуть, перебите, сказав Нечепура. Я йому кажу, нехай до себе візьме, поки крило загоїться. Я сам би взяв, та хто значить, мій татуньо не здумає її на суп. Обскупти. Хлопець засміявся зі свого жарту, аж поясно показуючи великі білі зуби. Однак сміявся тільки його широкий, з припухлими губами рот, а в погляді синіх очей мов би, аж колючки ховалися. Ви що знайомі? здивувався Славко, добре знаючи Юлькову вибагливість у виборі знайомих. В одному домі живемо, трохи неохоче пояснив Юлько. Можу відрекомендувати. Стевко, це Стевко, вус, соловей, розбійник із нашого двору. Стою та й дивуюся, чогось такий добрий став у дворі хлопчиків мало ще не ломигає, а тут над сорокою розчулюється метаморфоза. Ти б менше подтякав, балакайло мудрий, буркнув Стевко. Колючки в погляді стали ще гострішими. Бери сороку, у вас удома місця досить. А вже ж тільки сороки мені бракувало, з огидою скривився Юлько і тиснув птахо черевиком. Вона відстрибнула вбік. О, протяг Юлько, стріпуючи рукав. мов би в славкові парці могли залишити там слід. А ти не тільки спортсмен, спелеолог і таке інше, ти ще й друг живої природи. Та Славко вже не слухав, мало що не приклячки, схилившись над птахом, узяв його до рук. Бабрайтеся, коли маєте охоту, сказав Юлько і пішов геть, розминаючи ногами мокрий, укритий коричневим листям суглинок. Слухай, я знаю, куди ми її подінемо. До надії Григорі не треба її нести. Вона вилікує одразу. Вона мою маму в першому класі вчила. До неї з якою хоч справою можна звернутися. От побачиш. І завжди то птахів, то кошенят носять. Вона любить їх. А раз якось навіть морську свинку. Славко затинався. Він бачив, що Стивко якийсь, наче недовірливий чи просто собі кепкує. Важко таки уявити вчительку, яка вчила чиюсь маму в першому класі, не то, що повірити в неї. Але Славко хотів переконати Стивка, що Надія Григорівна є насправді. Ходімо, чуєш, та добре, неси, коли знаєш куди. Ходімо разом, ходи ходи, не жалкуватимеш. Та й сороку ж ти надибав, а не я. Ну, добре, я і так уже нагулявся з трьох. Ходімо, несподівано для самого себе погодився Стевко. І вони пішли. Славко із сорокою, котра мов би, і не віддаючи полохливості, тихо й довірливо сиділа на згині руки. І Стевко вуз, заболочений у семилатному своєму пальтечко. Та з колючим поглядом з-під лоба. Далі все було не зовсім так, як хотілося Славкові. Надії Григорівни не застали, двері відчинила її донька. І Славко трохи зніяковів, пояснюючи, у чому річ. Анітрохи не здивована, несподіваним дарунком, донька Надії Григорівни взяла сороку, запросила хлопців зайти до кімнати, на що обидва в один голос відмовили. Ні, ні, ми підемо. І сказала, що із сорокою все буде гаразд. Хлопці можуть не хвилюватися. За кілька днів нехай приходять подивитися на свого птаха. Надія Григорівна буде гостям дуже рада. Ти прийдеш? запитав Славко. Не зовсім упевнено, здвигнувши плечима, Стевко сказав А я хіба знаю, як буде охота, то прийду. Звичайно, приходь, одразу кажи, що це наша сорока, і тебе впустять. До Надії Григорівни всі приходять, коли щось треба. Така вона, розумієш? То я вже піду, не цікавлячись, Славковою розповіддю мовив Стевко. Бувай собі, здоров, бувай, відгукнувся Беркута. Він чомусь подивився вслід Стевкові, його несподіваний знайомий ішов якось прихильці, заклавши руки в кишені, було в його постаті щось дуже незалежне і водночас невеселе, а тому і сам рушив додому.